Оглядом місця події, оглядом трупу встановлено, що тілесних ушкоджень на тілі не було. Причина смерті – механічна асфіксія від здавлення органів шиї внаслідок повішення. Ув'язнений Сердюков перебував в камері разом з двома іншими ув'язненими. Будь-яких намірів про закінчення життя самогубством він не виказував. Якщо цікавлять більш обставини, в той час близько 13 години 30 хвилин двох ув'язнених і його виводили на прогулянку. Проте він попередив адміністрацію, що бажає передягнутися. І в цей час, коли він знаходився один у камері, він здійснив цей акт суїциду шляхом повішення на простирадлі, яке знаходилося в цій камері.